Гримало, аж серце в п'яти стрибало, періщило, наче з бранспойта. На небі блискавки малювали заворожуючи страшні візерунки, а дерева падали просто на автомобілі і маршрутки з людьми всередині. Столицю огорнув справжній морок, а люта стихія накоїла чимало лиха. Аварійні бригади працювали без перепочинку майже добу. А от декому, схоже, така негода лише у радість. Кадри, наче з фільму «Катастрофи». От тільки це вже наша з вами реальність. Ввечері, коли кияни саме повертаються додому, настає справжній армагеддон. Небо аж почорніло, стоїть суцільна стіна з дощу. Шквальний вітер вириває великі дерева з корінням і кидає на маршрутки та авто. Небо одна за одною розрізають блискавки. Ось потужний розряд влучив у дерево біля високовольтної лінії електропередач. Спалахнула пожежа, і вогонь будь-якої миті міг перекинутися на сусіднє кафе. Небо наче прорвало. Потік води здається нескінченним. Магістралі вмить перетворюються на потужні ріки, а машини не кораблі, глохнуть просто посеред дороги. Вийти просто нікуди, хіба що пливти, панікують пасажири громадського транспорту. Батрубак з турбіни зняв би! Дехто вирішує діставатися додому на своїх двох, хоча це ще ті пригоди. А на станції швидкісного трамвая утворився справжній басейн. Ці двоє не поїхали, так хоч попірнали. На цьому провулку старі дерева падали, наче сірники. Закривав вікно, якраз побачив, як падає перше дерево, потім друге, і за ним стовп. Пішла іскра від стовпа. Думав, що загориться, але, слава Богу, не загорілося. Самому Євгену пощастило. Коли почався буревій, він пив каву на балконі. Але на очах у чоловіка величезний стовбур потрощив його авто. Привалило ще дві машини сусідів. Власники тепер бідкаються, де шукати крайнього і хто тепер відшкодує їм гроші на ремонт. Комунальники не дуже поспішають вивозити повалені дерева. Сказали, в кращому випадку 2 числа приберуть дерево. Тобто, ну, в них багато роботи, в них один кран, і ну, прибрати вони його не можуть зараз. Сам я його прибрати не можу. Як мені сказали, потрібно, щоб прибирала ця служба. Ну, і їхній працівник був. Негода вирувала буквально у всіх куточках Києва. Потужний вітер завалив на землю важелезні гілки за парканом садочку. Лише дивом ніхто з дітей та персоналу закладу не постраждав. А з цього гаражного кооперативу шалений вітер зірвав покрівлю. Неприємний сюрприз чекав і на власника цього авто. Шматок шифера не втримався на даху гаража і прилетів просто у лобове скло. Люди не впізнають свої подвір'я після урагану. Пройшли там, дерев'я повалені, там повалено все, розбито, розгромлено. Світа Божого не видно. Все отак, вітер страшенний. Там, хто на вулиці був, чула, там кричали ті дівчата. Боротьбу з буревієм програли майже 400 дерев, а десятки мешканців багатоповерхівок без перестанку підставляли тазики під діряві покрівлі. У рятувальників теж був пекельний вечір. Дуже багато викликів було перенаправлені на відповідні служби. Це «Київзеленбуд» і «Київська служба порятунку». Аварійні бригади, запевняють чиновники, працюють без відпочинку. Найбільше робочих направили у центральну частину міста, а потім і спальні райони розгребуть.